Це двір між 13 та 15 будинками на вулиці Попова. У Хмельницькому мікрорайоні Ракове таких десятки. Вдень тут гуляють діти та пенсіонери, а вночі такі затишні і зовсім не освітлені дворики стають місцем зустрічі веселих компаній. Ось там у нас розпивають напитки на тому столику весь час. І діти маленькі, які матюкаються. Є тут навіть до лавка стоїть, і на тій лавці курять і п'ють, і все. А ще потенційні правопорушники збираються на дитячих майданчиках, стадіонах, поблизу шкіл та гаражних масивів. Ну, є такі місця, що от в гаражному масиві там без кінця краю щось граблять, колеса ріжуть. Не раз таке чув. Ракове – одна з найвіддаленіших частин Хмельницького. Тут немає відділку поліції. Попри це, тепер Ракове має шанс стати найбезпечнішим районом міста. Він першим випробує на собі новий проект – «Сусідська варта». Жителям подібних будинків пропонують або просто телефонувати до поліції і повідомляти про правопорушення, або ж спільно з поліцейськими, але на громадських засадах – патрулювати вулиці. Вони будуть проходити територію мікрорайону самого Ракова та вказувати нам на правопорушення або на ті причини, які допомагають правопорушникам бути непритягнутими до відповідальності. Поліції досить важко без допомоги громадян слідкувати за такими правопорушеннями, як розпиття алкоголю або куріння в нестановних місцях, а також все ж таки хаотичне паркування. Щоб взяти участь у сусідській варті, треба заповнити онлайн-анкету або ж звернутися до поліції. Зараз патрульні почали реалізовувати перший етап проекту. Розказують про нього, розклеюють оголошення і шукають бажаючих долучитися. Чомусь мало хто викликає патрульник, коли бачить якесь правопорушення. Також це не проблема взяти, наприклад, зробити цю саму клумбу і не будуть паркуватися автомобілі. Але моя хата з краю нічого не знає, да, ніхто не хоче робити перший. Є в нас активні люди, є, але ми хочемо все ж таки більше людей трішечки розбудити, показати, що можна долучатись. Проект «Сусідська варта» у мікрорайоні Ракове діятиме поки що лише 3 місяці. Якщо буде результат, його впровадять і в інших районах Хмельницького. Насамперед на Озерній, Виставці та у центрі, бо саме тут, за словами патрульних, стається найбільше правопорушень. Вікторія Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.